Травневі свята для багатьох українців пов'язані з традицією пікніків. У кого нема городів, намагаються провести додаткові вихідні на природі за містом. Через людську необачність у лісах та лісопосадках трапляються пожежі. Від початку року на Дніпропетровщині було вже 8 випадків лісових пожеж. За прогнозами синоптиків, з 27 квітня в області очікуються сильні пориви вітру 15-20 метрів за секунду, а це сприяє швидкому розповсюдженню вогню. Співробітники рятувальної служби закликають відпочивальників бути пильними та не залишати багаття після пікніку. Якщо все ж таки трапиться пожежа, негайно зателефонуйте 101. І хай там як, пам'ятайте, на природі ми тільки в гостях.